Кабмін затвердив доопрацьований законопроєкт про мобілізацію та передав його до Верховної Ради. Про це повідомили на сайті парламенту. Тим часом у телеграм-каналі Міністерства оборони зазначили, що коментарі та зауваження до проєкту закону враховані спільно з Генштабом, урядом та народними депутатами. Що змінилося та що залишилося, розкажемо далі. Законопроєктом пропонується знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Звільняються від призову жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Люди з інвалідністю всіх груп, але чоловіки з другою та третьою групами інвалідності мають пройти повторний медогляд. Також відстрочку мають студенти, які здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий, педагоги і науковці. Не підлягають мобілізації народні депутати та судді. На відміну від держслужбовців, у них забрали право на відстрочку від призову. Втім, вони можуть отримати бронь. На 2 місяці мають відстрочку добровольці по мобілізації для розв'язання особистих питань і підготовки до мобілізації. Поліцейські матимуть право затримувати громадян та доправляти їх до територіальних центрів комплектування. На ухилянтів пропонується через суд накладати обмеження, зокрема для виїзду за кордон, керування транспортними засобами і накладати арешт на кошти та інші цінності. Їх надсилатимуть також в електронний кабінет призовника. Також не потрібно буде йти до ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у ЦНАПі. Звільнитися військовослужбовець може після безперервної служби строком 36 місяців. Щорічна основна відпустка може надаватися частинами – не менше 15 календарних днів. А звільнені з полону військовослужбовці отримують додаткові 90 днів відпустки зі збереженням грошового забезпечення, якщо вони вирішили продовжити службу. Строкова служба скасовується. Чоловіки від 18 до 24 років проходитимуть військову підготовку. Рік служби можна обрати самостійно.